Семирічний Русланчик Кравець із села Хоростки Гусятинського району потребує термінової допомоги. Лікарі діагностували у нього вторинний мієлодиспластичний синдром другого ступеня, тобто перед лейкемію. Допомогти хлопчикові може тільки пересадка кісткового мозку за кордоном, а на це треба 112 тисяч євро. Якщо найближчим часом рідні не зберуть грошей, дитину можуть не врятувати. Русланчик почав хворіти з 4 років. Коли йому було 5, в дитини виявили пухлину нирки з метастазами, а потім четверту стадію тромбозу нижньої вени і правого передсердя та метастази в легенях. Батьки повезли сина на лікування до Києва. За рік він пройшов 18 курсів хіміотерапії, 28 променевої терапії. Йому видалили нирку, зробили важку операцію на серце та легені. Тоді рідні були переконані, що дитину вилікували. А потім з'явилася нова проблема – передлейкемія. На даний час стан дитини дійсно важкий, перебуває в нас на стаціонарному лікуванні з діагнозом вторинний мієлодиспластичний синдром, це є досить серйозна хвороба. І таким чином дана хвороба потребує тільки неродинного донора, родинні не підходять тут. Тепер Русланчика постійно мучать болі у кістках. Якщо йому капають, то йому стає краще. Він забувається і не чує так. А якщо перестають капати, він зразу жаліється на болі. Ножки болять, пальчики, кінцівки, ребра болять. Оскільки пересадку кісткового мозку від людей, які не є родичами хворого, проводять тільки за кордоном, батьки вже домовилися про лікування із польською клінікою. Але вартуватиме воно 112 тисяч євро. Для сім'ї ця сума непосильна. Тому рідні просять допомоги у небайдужих. Лікар написав на електронну пошту, що він тоді може прийняти нас, коли буде зібрана вся сума. Нам сказали, сьогодні лікар сказала тиждень-два, щоб ми вже виїхали. Тому що хімії другої він не витримає вже. Просимо, щоб допомогли нам вилікувати і дати ще один шанс на життя сину, щоб він міг жити повноцінним життям, радіти так, як усі діти. Батьки просять надсилати кошти для допомоги Русланчику Кравцю. Банк «Приватбанк» 51 68 75 73 00 78 56 17. Контактні телефони 097 663 12 60 «Мати Кравець Марія» та 097-149-05-35 «Батько Кравець Юрій». Охочі допомогти Русланчику Кравцю можуть зайти на наш сайт teodtrk.com.ua. Там детальна інформація і контактні дані батьків хлопців.